1 вересня радо відкрив двері для своїх вихованців Берездівський навчально-виховний комплекс 1-3 ступенів. Цьогоріч за парти закладу сяде 262 учні. Тож вперше на порозі школи гучними оплесками зустрічали тих, для кого школа – це невідомий світ – першокласників. До країни знань їх впевнено веде досвідчений вчитель Світлана Василюк. Першачки із задоволенням приєдналися до шкільної родини і привітали присутніх гарними піснями та віршами. Особливу подяку на свою адресу почули педагоги закладу від 11-класників – вихованців, які вже через рік вступатимуть в доросле життя. З гарним напутнім словом звернулась до присутніх на святі першого дзвоника і директор навчально-виховного комплексу Олена Максимчук. Слова глибокої подяки та шани лунали на адресу берездівських вчителів і від батьків. Право подати перший дзвоник було надано двом 11-класникам та маленькій першокласниці, яка, міцно тримаючи в руці важкий дзвоник, гучно ним оголосила про початок нового навчального року.